Давай! Давай, дай газу! Давай, газ! Давай! Да не хочу їхати! О, ще разок! Ще разок, ще один раз! Ніхто не топиться, блядь! Не топиться, ніхто, блядь! О, от ці чути! Що послегенько, блядь? Є там, що тобі відривати? Надо зверху поскакати. Давай ще раз. О, це ще. О, це. Ще раз заходить. Ще разок і бомба! Ти їдь прямо в вашу туди. Давай, Ігор, все, це сторони. Я не міг. О, губня. Газку, газку! Серега, газку давай! Зараз вийдеш, так? Да? Бутовський вже взяв точку, так? Да, а? Бутовський вже взяв цю точку. Есть? Да.
Андрюх! Не стесняється, газюри. Так. Да. Скажи хай теж так, щоб газюри два трохи. Я тільки на камеру працюю. Да, молодець. Я на видео снял. Да. Все, поїхали далі.